В ефірі «Evening News» у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Справжня зимова негода, що принесла з собою не лише гарний сніг, а й супутні проблеми накрила Україну. Найбільше постраждали південні області, зокрема Одеська та Миколаївська. На Одещині подекуди перемети сягають 1,5 метра. Наслідки розгулу стихії ліквідують рятувальники, поліцейські, нацгвардійці, прикордонники. У Миколаївській області перекривали рух на 10 ділянках доріг. Замети подекуди сягають 2 метрів. Загалом на території України знеструмлено 2019 населених пунктів у 16 областях. Водночас енергетики вже змогли повернути світло 77 тисячам родин на Дніпропетровщині та в Одеській області. Синоптики попереджають, небезпека негоди зберігається. В найближчі дні в Україні очікують помірний сніг, який посилюватиметься вночі. Тож хуртовини і ожеледиця надокучатимуть нам і надалі. Борються з наслідками зимового циклону і у столиці та області. Напередодні пориви холодного вітру сягли 25 метрів за секунду. Вночі та зранку дороги та тротуари Києва розчищали 310 одиниць спецтехніки. За добу дорожники витратили 1190 тонн солі, 1500 тонн піщано-сольової суміші та 143 тонни піску. Також київська влада заборонила в'їжджати до міста габаритному транспорту в ранкові та вечірні пікові години. Сильний вітер пошкодив найбільший прапор України біля батьківщини матері. Після того, як вітер дещо вщух, стяг замінили на новий. Загалом на Київщині снігопад і буревій залишили без електроенергії 40 тисяч осель. Перейшли школи на дистанційне навчання. Прозорий бюджет і більша підтримка Збройних сил. Із такими закликами до влади 11-й тиждень поспіль під стіни КМДА виходять активісти та небайдужі містяни. Цими вихідними пікетом не обмежилися. Створили петицію з кількома основними вимогами. Серед них – запровадити прозорий бюджет без другорядних видатків, створити службу закупівель допомоги ЗСУ при міськадміністрації та залучити до обговорення потреб представників громадськості, волонтерів і ветеранів. Кияни хочуть, щоб наступного року 20% бюджету міста йшло на військо. Звернення в рекордно короткі терміни зібрало необхідні 6 тисяч голосів. Тож міський голова Віталій Кличко зобов'язаний його розглянути. Проте наразі в Київській міській раді депутати намагаються відстояти своє право купувати бруківку. Голова постійної комісії Київради з питань бюджету Андрій Вітренко ексклюзивно в ефірі Ukraine World News розповів, що навколо документу тривають запеклі баталії. Зокрема, правок до проєкту подано тисячі. Депутати станом на сьогодні подали 1059 поправок до цього бюджету, тому що в тому документі, який є у нас на руках, перемагають саме клумби, саме дороги, саме благоустрій парків, а не дрони, а не допомога Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям. Ну, такі красномовні цифри. Бюджет управління Департаменту транспортної інфраструктури станом на сьогодні складає приблизно 21 мільярд гривень. В той самий час, як забюджетована програма «Захисник Києва» на 2024 рік і подана саме найголовніше в проєкті бюджету 13,4 мільйона гривень. 2,5 мільярди гривень на парки та сквери і 13,4 мільйони на захисника України. Тобто тут висновки, вони ж самостійно можна сформулювати, і кожна людина може сказати, що це, на жаль, не є бюджетом воюючої столиці, це є бюджет тилового, процвітаючого, досить спокійного міста. Тим часом скандали не завадили київській владі й далі пускати сотні мільйонів гривень на непрозорий ремонт військового госпіталю. Комунальний медзаклад уклав нові договори на оновлення приміщень свого головного корпусу. Причому підрядниками на суму 340 мільйонів гривень виступили фірми, які вже фігурували в журналістських розслідуваннях щодо, ймовірно, розпилювання бюджетних коштів у цьому госпіталі. Нагадаю, минулого місяця на цей ремонт спрямували 576 мільйонів гривень. Журналісти виявили, що ціни на будматеріали були завищені в середньому в 2,5 рази. Усього ж підрядники лише на цьому ремонті отримують із міського бюджету більш як мільярд гривень.
Що одним надприбуток, та й іншим підійматися пішки на 16-й поверх. У Києві працівники комунального підприємства організували схему привласнення бюджетних коштів, виділених на капітальне будівництво та реконструкцію ліфтів у житлових будинках. Підрядники через підконтрольні фірми купували підйомники та окремі деталі, після чого постачали їх комунальному підприємству за завищеними цінами. В окремих випадках до вартості додавали понад 400 тисяч гривень на одному ліфті. Ділки встигали пограбувати місто на 4 мільйони 300 тисяч гривень. За фактом злочину підозри отримали директор комунального підприємства, його заступник, постачальник ліфтів та ще двоє підрядників. Фігурантам загрожує від 7 до 12 років ув'язнення. Відтермінувати другий етап земельної реформи – про це просять владу середні та малі фермери. Кажуть, зараз не на часі збільшувати кількість землі та для продажу в одні руки, адже країна воює. І кошти, які б вони могли придбати паї, йдуть на допомогу армії та кредити. Протестувати та перекривати дорогу аграрії не збираються, тому сподіваються лише на петицію, яка вже зібрала необхідну кількість голосів. Чому не варто нині збільшувати розмір ділянок землі на продаж? Виробники сільгоспродукції розповіли нашим кореспондентам. Петиція, яку 3 тижні тому запустили українські аграрії, набрала майже 26 тисяч голосів. Представники агробізнесу стверджують, це єдиний механізм достукатися до влади. Якщо підприємців не почують, то вже з 1 січня в одні руки можна буде продати 10 тисяч гектарів землі. А це одразу в 100 разів більше, ніж зараз. Малого і середнього аграрного бізнесу грошей немає. Тож підприємці, на яких тримається український аграрний сектор, не зможуть придбати землю в нових ринкових умовах. За деякими оцінками, 10 тисяч гектарів коштуватимуть приблизно 11 мільйонів доларів, а то й більше. 40 кілометрів при фронтовій зоні сьогодні немає, ніхто не отримує кредит. Ми знаємо, що в нас дуже багато замінованих полів, що робити на деокупованих територіях. Я вже навіть мовчу про окуповані території. І сьогодні всі ці люди, вони... Громадяни України, вони задають питання, як ми можемо в рівних умовах впроваджувати такий дикий, на нашу думку, в цей момент об'єм землі, який може бути скуплений. 60% української аграрної продукції виробляє середній бізнес, 15% – малий, і ще чверть – великі агрохолдинги, але у них ситуація теж не найкраща. Адже всі виробники сільгоспродукції максимально закредитовані і зайвих грошей на купівлю паїв не мають. А зараз головне – допомагати ЗСУ, кажуть аграрії. Фермерське господарство Алис Течишин щомісяця виділяє близько 500 тисяч гривень на допомогу воїнам. Кожного аграрії воюють хлопці, працівники, пайовики. Їх потрібно було вбрати. У мене на початку війни пішло 89 хлопців з 3 сіл тільки воювати. Я вже не говорю за 2 роки, скільки ми їх вбрали. І кожного дня мені йдуть заявки. Я в тиждень від 100 тисяч і більше виділяю для ЗСУ. На фронті й Олександр Могилевцев до повномасштабного вторгнення мав господарство на 1500 гектарів в Запорізькій області. Вирощував пшеницю, соняшник, кукурудзу, рапс, горох, ячмінь. Нині бізнес під окупацією, так би мовити, націоналізований і розграбований Росією. А Олександр на початку цього року мобілізувався до ЗСУ. Каже, поки йде війна, про продаж землі не може бути й мови. Хтось проливає кров, звільняючи метр за метром. А незрозуміло хто, можливо, навіть з інших країн, скориставшись скрутним становищем українського фермера, зможе придбати 10 тисяч гектарів. А де тут патріотизм? За місяць до того, як зміни на земельному ринку вступлять в силу, аграрії все ще сподіваються на діалог. Пригадують, коли довгоочікуваний ринок землі в Україні відкрився, до них дослухались. Тож і зараз пропонують переглянути умови ринку, які мають запрацювати з 1 січня. Не може бути під час війни ринок землі розігрітий настільки, щоб можна було торгувати 10 тисяч гектарів в одні руки. Максимально на що можливо розраховувати, не розраховувати, прийняти, скажімо. Це було б оптимально 1000 гектарів, вибачаюсь, не більше. Аграрії підкреслюють, вони не проти реформи і погоджуються, вона має продовжуватися. Але хто буде великими покупцями української землі, поки фермери ледь виживають, питання відкрите. І це можуть бути не лише багаті іноземці. Банк, який отримав мільярди гривень прибутки, він зможе бути учасником ринку цієї землі? Без проблем. Буде він чи не буде, я не знаю.
фермери просять залишити до закінчення війни та ще на 2 роки після перемоги чинний ліміт на купівлю землі – 100 гектарів в одні руки для юридичних і фізичних осіб. Відповісти на петицію сільгоспвиробників тепер має президент. 10 років судових розглядів і «Сківське золото вдома». 565 артефактів із 4 музеїв Криму, які були представлені на європейській виставці, повернулися в Україну. Поміж них античні скульптури, скіфські та сарматські прикраси, китайські лакові скриньки, яким 2000 років. Як повідомили в Державній митній службі, оформлення вже відбулося. Відтепер і до деокупації Криму артефакти зберігатимуть на території Києво-Печерської лаври. Свято не спинити Рада оборони Києва ухвалила рішення встановити головну ялинку країни на Софійській площі. Як і минулого року, зробляться коштом меценатів. Масових заходів, ярмарків та розваг на локації не передбачено. Водночас районним адміністраціям дозволили планувати локальні святкові заходи. Проте з дотриманням правил безпеки і поблизу укриття. Бюджетні кошти на це використовувати заборонили. Встановлювати головне святкове дерево країни цього року почнуть раніше. Адже воно має з'явитися в середмісті до Дня Святого Миколая, а він тепер припадає на 6 грудня. Стоятиме новорічна красуня на Софійській до 10 січня. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм та TikTok. QR-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось!